Добрий вечір. Це програма «Під абажуром». Я її автор і ведуча Наталя Поляниця. Я вітаю телеглядачів, вітаю радіослухачів. Мозок чоловіка і жінки, вони абсолютно однакові. За дослідженнями на МРТ, ми бачимо, що рівень емоційного інтелекту і ірраціональності ідентичні. У чому ж тоді різниця між чоловіком-лідером і жінкою-лідеркою? Обов'язково це запитання я поставлю своєї сьогоднішньої гості. Ми живемо в сучасному світі і вже давно зрозуміли, що жінка з'являється у цей світ не тільки для того, щоб берегти домашнє вогнище, щоб народжувати дітей, щоб коритися своєму власному чоловікові. Ми знаємо зараз дуже багато історій, прикладів, коли жінка є дуже успішним керівником, політиком, коли жінка є науковцем. Сьогодні у мене в гостях під абажуром саме така жінка. Це жінка-лідер Інна Ящук. Знайомимось. Інна Ящук – педагогиня, науковиця, політик. Народилась в місті Хмельницькому 4 вересня 1972 року в родині службовців. Випускниця Хмельницького НВО номер 5. Закінчила Хмельницьку гуманітарно-педагогічну академію за спеціальністю «Вчитель молодших класів». Вищу освіту здобула у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка за спеціальністю «Початкове навчання та методика педагогіки». Докторка педагогічних наук, професорка, декан факультету початкової освіти та філології Хмельницької гуманітарної педагогічної академії, дійсна членкиня, академік Міжнародної академії наук педагогічної освіти, заслужена діячка наук і техніки України, депутатка Хмельницької обласної ради, заміжня, має доньку та сина. Добрий вечір, Інна. Доброго вечора, пані Наталя. Як же я рада вас бачити. Дякую, навзаєм. Я страшенно хотіла вас побачити у себе під абажуром. І рада, що так співпали зірки, і ми нарешті разом. Спасибо. Ви мені цікаві. Я сподіваюся, що нашим глядачам також. Ну, насамперед, давайте от чогось такого простого, бо коли вже ви прийшли, сіли до мене у студію, я одразу звернула увагу, як ви сіли, як ви тримаєте спину, та? А це щось професійне, звідки така постава? Ну, знаєте, коли мене запитують, а хто ти за професію, то я кажу, я вчителька. То, напевно, все одно моя професія має певний відбиток на моїй поставі, на моїй поведінці. Але я займалася акордеоном, насправді, з дитинства, і просто обожнюю цей інструмент. Ага, про це трошки, давайте, я зазвичай такі речі я на кінець приберігаю, але так, якщо в нас так пішла вже розмова, давайте. Добре, то хочу сказати, що люблю інструмент, колись займалася, коли ще була студенткою в педагогічному училищі. Люблю і зараз деколи, коли буває такий якийсь холодний грати? Вечір, да, то люблю пограти, але щось значно простіше, ніж колись. Я вже десь... шкодую, що не попросила вас прийти за кордоном. Ну, коли ж це ще ми організуємо. Так. Дякую. Тому напевно, ви... Десь звітом тягнеться, так? Це ще за часів, коли ви навчалися в педучилищі, так? Так. Добре, давайте тоді до чогось більш серйозного. Ну, якщо я вже заявила на початку таке питання, одне із питань, про яке ми будемо сьогодні говорити, це відносно лідерства, лідерства чоловіків і жінок. Чи дійсно от ви особисто вбачаєте у чомусь різницю? Ну, ключове слово – лідер. Так. Ми от будемо відзначати Ліни Костенко день народження, 90-річчя. І мені дуже в Ліни Костенко багато речей подобається, поезії, але в неї є таке сокровенне, що мені близько, і думаю, що кожній людині. Я долю вибрала сама. І щоб зі мною не сталося, до неї жодних претензій немає, до долі моєї обраниці. Ми навіть і в чому, всьому з вами схожі. Я вам зізнаюся, я колись чистила барабулі на кухні і слухала просто радіоприймач. І от прозвучав цей вірш, ну це вже було давно, я вперше його почула. І я от чищу барабулі, і у мене котяться сльози. І я розумію, наскільки мені це близьке. І тут зараз ви говорите цю цитату, я вражена. Тому якщо говорити за лідерство, то насправді, справді, кожна людина обирає собі долю і шлях в цьому житті самостійно. І так, якщо вдається лідерство, якщо людина має внутрішній порив, незалежно від того, чи це жінка, чи чоловік, слава Богу, що ми маємо таких людей, які є лідерами або в політиці, або в науці, або в культурно-освітньому житті. Тобто я, в принципі, за лідерство поза статтю. Так, поза статтю. Тобто особистість. Так.
першу чергу. Та особистість, яка йде попереду, яка готова вести за собою, це найголовніше. І я неодноразово виступаю за гендерну рівність, яка передбачає паритетність, тобто незалежність від природньої статі. І для мене важливо професійність, людські якості людини, лідерки, лідера в певних галузях, аніж її стать. Ну, тим не менш, ви все одно колись на якомусь етапі відчули в собі ті сили, коли варто все ж таки, ну, я не знаю, як це назвати, фахово, не фахово, як громадська діячка, як політик, ну, ви зараз це більше сформулюєте, коли ви більш ґрунтовно підійшли до теми вивчення прав жінок і так само тої самої гендерної рівності. От коли це сталося і чому? Це якось само по собі вийшло на цю дорогу? Ні, насправді ні. Ну, по-перше, я маю свою власну наукову школу, як людина, яка має ступінь доктора наук. Під моїм керівництвом виконуються дисертації кандидатські, виходять дівчата і хлопці на захист дисертації. І коли одна із моїх аспіранток підійшла і сказала, Євгенія, я хочу вивчати гендерний аспект в суспільстві і в педагогіці, я теж зацікавилась тим. Це по-перше. По-друге, напрям педагогіки, такий як гендерна педагогіка, для мене теж завжди був цікавий. І активізувалася гендерна педагогіка саме в незалежній Україні. І так співпало в моєму житті, коли я прийшла в політику, то саме в ті роки, в 2015 році, в контексті євроінтеграційних процесів в Україні, була така дуже серйозна заява від парламентарів, що в політику мають прийти жінки. До того часу їх було 7-8%, і в межах політичних різних нормативних актів була збільшена квота, регламентована квота. І мені насправді було завжди цікаво відслідкувати, чи жінки не хочуть йти в політику, чи можливо, так, чи їх не пускають, чи виправданим є той момент, що жінок так мало в політиці. І коли я прийшла в політику і стала депутаткою обласної ради, стала головою комісії, одна жінка, голова комісії, і я постійно робила цей аналіз, як мене сприймають як жінку, чому жінок мало в політиці. І хочу сказати, що є дуже багато стереотипів, і те, що сьогодні відстоюють паритетність в політиці 50-50 і в різних сферах, це правильно, тому що у нас надто заангажоване ще, на превеликий жаль, суспільство, і надто багато стереотипів. І я хочу для тих жінок, які зараз думають іти в політику, не йти, бути в чомусь прикладом, або десь підтримкою, або дати якісь певні рекомендації, щоб не боялися. Політика – це як і інша сфера. Якщо ми відчуваємо внутрішній поклик, потребу, силу, фаховість, і от той, знаєте, заділ лідерства, тому що науковці… Мені здається, це першочергово. Ну, і, звичайно, знання. Так, так. Але не заради того, щоб аби прийти. Знаєте, тому що я зараз, на превеликий жаль, аналізую сучасних політиків, ну, так, як і ми всі, і мені деяких з них просто шкода. Просто шкода. Не туди пішли. Ні. Мені шкода, що вони є політиками, і мені шкода людей, які аналізують, і це принизливо виглядає. Тому я думаю, що не всім дано бути лідером, але лідерству треба вчитися. І якщо людина має таку внутрішню місію, треба йти, доводити і працювати на благо людей. Сьогодні у мене під абажуром Інна Ящук, вона і педагогіня, і науковиця, і політик. Ми продовжуємо з нею розмову. Ми розібралися, власне, в лідерстві, розібралися в тих гендерних питаннях. Ну, чого ви зачепилися за цю тему, так, скажімо так. Давайте трохи, бо сьогодні у нашій програмі ми не зможемо дуже широко піти. Давайте ще поговоримо про те, що свого часу ви обрали для себе саме шлях педагога, та шлях вчителя, шлях освітянина. І цікава все ж таки штука, що ви колись навчалися у педагогічному училищі на сьогодні, та? Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. І вже згодом ви стали деканом факультету початкової освіти філології цієї ж самої академії. Це дуже цікава штука, мені здається, це не настільки розповсюджене явище. Так? Мені цікаво, от за що вас люблять студенти?
Я не знаю, це треба запитувати студентів. Я чи люблять? Знала, що ви так відповісте. Чи люблять? Люблять. Не знаю. Вас люблять студенти. Дякую. Добре, я тоді запитаю по-інакшому. Я взагалі читала частину ваших статей, в яких ви піднімаєте питання проблем сучасної освіти, та проблем того, тієї самої законодавчої бази. Та? І ці статті достатньо емоційні, вони мають і наукове підґрунтя у тому всьому. Але в такому ракурсі я тоді хочу вас запитати, сучасний вчитель – це який? Взагалі, що має бути у сучасного вчителя? Бо ми з вами прекрасно розуміємо, що недостатньо просто читати лекції, так? Так, так, однозначно, однозначно. Знаєте, для мене показовими впродовж мого життя є слова Івана Франка. Учителем школа стоїть, а насправді не школа, а ціле суспільство. І мій великий сучасний учитель, якого з великою повагою згадую, поважаю і ловлю кожну мить його виступів, Шалва Олександровича Монашвілі, він завжди каже, що якби була моя воля, я би енциклопедії переписав, і перше слово, яке би подав в енциклопедії, це «учитель». Учитель санскритського перекладу означає носій світла. І насправді вчитель має величезну місію перед поколіннями людей. І для мене вчитель – це дуже великий обов'язок, внутрішній обов'язок, суспільний, професійний обов'язок і дуже велика відповідальність. І мені шкода, що сьогодні держава недооцінює діяльність вчителя, але, власне, з іншої сторони підсилює вимоги до вчителя. Угу. Мені імпонує сьогодні, я є прихильницею реформ освітніх, які є в сучасній Україні. Це концепція нової української школи. І ви знаєте, коли я працювала нещодавно з експертом по сертифікації вчителів і спілкувалася з вчителями нової української школи, я була горда за ті процеси, за ті дії, за тих людей, які зараз виховують діток. Але з іншої сторони, нам треба підтримати сучасного вчителя для того, щоб він відчував себе більш незалежним і більш впевненим на своїй посаді. І мені дуже шкода, що сьогодні випускники, власне, і факультету, на якому маю за честь велику працювати, просто їдуть за кордон, що, правда, багато підтверджують свій фах і працюють в ближчих зарубіжних країнах вчителями і отримують величезну, в рази більшу зарплату. Хоч на цьому плюс. Так, хоча тому те, що вони їдуть з України, яка, по суті, дала їм цю освіту. Так, так, і це величезний мінус нашій державі. Але думаю, що учитель – це носій світла для мене, тому що світло, воно ж дарує життя. Але деколи світло може і подразнювати, правда? Звичайно. Може робити шкоду. Угу. То я за такого вчителя, який несе світло життя, розвитку і майбутнього. І тому обожнюю свою професію. Тішу, що моя ще бабуся була вчителькою початкових класів, і, власне, в мене такий, знаєте, шлях династії. І я ціную те, що я в цій професії і глибоко поважаю усіх колег, усіх випускників, які в цій професії. Ви говорите дуже щиро. Правильні слова і дуже щиро. Дякую. Так, я це ціную, правда. Дякую. Якщо говорити все ж таки про політику, ми трохи повернемося, але саме ваш шлях в політику. Тому що зробити такий свідомий вибір самостійно – це важко. За тобою стоїть родина, в першу чергу. Та? У нас депутатська робота, наскільки я знаю, не оплачується. Ні, абсолютно. Тобто це все на громадських засадах. Та? Так. Яким чином було зроблено це рішення? Я хочу сказати, що шлях в політику в кожної людини є свій, це зрозуміло, але ви зараз згадали за родину. В мене будь-які кроки мого професійного життя, наукового життя, ми завжди обговорюємо в родині. Завжди? Так. Завжди. У нас, знаєте, такий відкритий майданчик, і немає такого вечора, щоб ми не обговорили з дітьми, або якісь такі гострополітичні теми, або суспільні, або мистецькі теми, або події на роботі, чи то в чоловіка, чи то в дітей. Тобто я ціную цю платформу родинну для того, щоб прийняти рішення. І хочу сказати, коли Майдан в 2014 році був створений,
моя донька навчалася на той час в університеті Шевченка, і вона мені перезвонила і сказала, що мама, ми перший навчальний заклад, який виставляє палатки на Майдані. Звичайно, що це була пересторога материнська, були страшно тривоги, ми їздили з чоловіком на Майдан, але я своїй доньці Юлі говорила, що в нашій країні є багато людей, які просто кричать. Я не хочу, щоб ти приєднувалась до тих людей. Я хочу, щоб ти робила справу, якщо ти там. І вони з подругами з її групи, з університету Шевченка, вони готували їсти. От, готували борщі, там варили на такій імпровізованій кухні на самому Майдані. На тому етапі я абсолютно в 2014 році не планувала йти в політику. І ми довго обговорювали події, які відбуваються в країні. На той момент я захистила кандидатську дисертацію, була вже доцентом, була, захистила докторську дисертацію, стала професором. Здавалось би, кар'єра йде вгору, так? Так, діти виросли вже, і коли ми почали обговорювати, що настає час не споглядати, настає час самому долучатися до тих процесів, які відбуваються в країні, недарма Іммануїл Кант писав: «Не нарікай на темряву, а даруй світло, запалюй свічку». І я тоді обговорила цю тему, отримала пропозицію від Андрія Івановича Садового і його команди. І не жалкую жодного дня, хоча для мене це дуже серйозне випробування. Я люблю відповідально і старанно відноситись до кожної хвилини прожитого життя і до депутатської діяльності в першу чергу. Ми зараз говоримо, ну, дійсно про важливі речі. І от навіть те, як рішення доньки повпливало на ваше рішення – це говорить дійсно про ті тісні родинні зв'язки. Так. Колись Елеонора Рузвельт, вона сказала таку річ, що жінка може, вона порівняла жінку з пакетиком з чаю. І сказала про те, що силу жінки можна зрозуміти тільки тоді, коли вона потрапить в окріп, от в гарячу воду. От в вашому житті був той окріп, після якого ви зрозуміли свою силу? Дуже цікаве порівняння. Дякую вам. Я насправді не чула цієї тези. Є така, да. Це є цитата, дуже розумна жінка. Але ви знаєте, завжди в нашому житті Бог дарує випробування. І якщо ти маєш істину, якщо ти маєш силу слова, якщо ти відчуваєш потребу донести те, то дуже часто ти опиняєшся в такому окропі. В мене теж дуже часто такі випробування. І якщо я знаю, що за мною... Це ви говорите про політичну діяльність? Так, так. Якщо я знаю, що в мене за мною люди, за мною правда, і має бути саме так, я буду, ну, до останньої такої своєї краплини сили буду доносити ту істину. І хочу сказати, що мені завжди вдається це зробити, слава Богу. Тому відчуття окропу для мене зрозуміло. Або холодного душу. Так, та? Так, так. Можна порівняти. Якщо в професійній діяльності на посаді декана, то я хочу сказати, що в мене таких ситуацій не буває. Тому що я не перший рік працюю на цій посаді. І можна передбачити деякі речі, так? Так. Я люблю моменти порозуміння зі студентами, спілкування. Знаєте, я люблю багато в нашої молоді вчитися, підтягуватись до них, думати, де мені потрібно щось підчитати, десь підівчитися, як правильно вибудувати стратегію взаємодії з молодіжною аудиторією. І тому я люблю бути частинкою отого цілого, а не бути окремо від аудиторії або окремо від науково-педагогічного складу. Тому на посаді декана, на посаді викладачки в мене таких ситуацій не буває. Так. У вас дорослі діти? Так. Так. Вони також пішли по стезі педагогічній чи ні? Ні. Ні? Ні. На превеликий жаль, ні. Тому що, знаєте, коли ти пишеш ночами, а я не взяла жодної відпустки творчої, тому що коли ти на посаді, я була заступника декана, а тепер декана факультету, то єдиний час, який ти можеш використати, це вечірній і нічний час для написання докторської дисертації, коли в тебе по всій квартирі розділи дисертації, розділи монографії, наукові публікації. Коли в мене докторська дисертація стосувалася історії педагогіки, я сама обирала цю тему.
І пишаюсь тим, пишаюсь кожним словом своєї дисертації, але тема потребувала вивчення архівних матеріалів. Mm-hmm. І мені потрібно було працювати і в московських бібліотеках, в архівах, і в Харкові, і в Львові, і в Вінниці, і в Києві. Тобто я постійно десь використовувала найменший зазор часу для того, щоб використати, для того, щоб закінчити і якісно підготувати докторську дисертацію. То, напевно, я відлякала своїх дітей цим. І, власне, але вони гуманітарії у вас? Донька гуманітарії. Донька закінчила університет Шевченка. Вона знає багато мов. Паралельно навчалася в Китайському університеті, а потім здобувала освіту в Шанхайському університеті. Нічого собі. Спеціальністю міжнародна економіка. Mm-hmm. Бо сказала, що мова – це інструмент, як донести. І китайська, голландська, англійська, німецька, польська мови – це інструмент спілкування людей. Вона їх всі знає? Так. Того, що? А треба мати ремесло. І вона обрала спеціальність і здавала сама усні іспити при вступі в університет Шанхайський, а це один із 5 самих сильних університетів світу. Здавала вищу математику і економіку усно і поступила одна на потоці з країн СНГ. Да, успішно закінчила. Я горжусь своєю донечкою. Я бачу, що ви пишаєтесь. Хоча десь хотіли, щоб вони і моїми, знаєте, моїми напрацюваннями пішли. Це наші егоїстичні такі матусині штуки. А Петро, син, займається в IT-сфері. От нещодавно закінчив магістратуру, ми його вітали з чоловіком. Думає, вагається, чи йти далі в науку і працювати в IT-сфері в науковій складовій. Uh-huh. Але зараз працює вже в українській компанії в Києві, ну і теж не пішов. Але знаєте, коли він деколи приходить до школи, на зустріч його запрошують, щоб він розказав якусь термінологію або якісь напрацювання в IT-сфері, він приходить кожного разу, каже: «Мама, ти знаєш, я зустрічався з випускниками, не так виходить з ними спілкуватися». Я кажу: «Бо в тебе мама вчителька». Все ж таки закладені педагогічні зернятка. Так, то він сам це аналізує. У мене, нас з чоловіком прекрасні діти, і Юля, і Петро. І це частинка нашої гордості, тому що ми бачимо, як вони живуть, як до них ставляться люди, як вони до людей. І для мене, власне, як для мами, це щоб мої діти були порядними, чесними людьми, і щоб вони прокладали самостійно своєї праці. Працюю свій шлях. Ліна, ви боїтесь старості? Ні. Якою ви будете в старості? Я не знаю. От мені цікаво. От як ви відчуваєте? Якою я буду в старості? Ну, років так через 30-40. Я не знаю. Ви знаєте, мені здається, що в той час я буду мати дуже багато вільного часу. Ми з чоловіком любимо подорожувати. Ми любимо так на вихідні поїхати на лижі в Карпати. Я думаю, що в той час ми саме це собі зможемо дозволити. Ми любимо ходити в театр, в кіно. Я думаю, що таких моментів в нас буде дуже багато. От зараз ми придбали квитки і підемо на виставу Ади Роговцевої. Після вистави Ади Роговцевої ми завжди любимо обговорювати, бо і в неї останнім часом такі вистави автобіографічні, де вона аналізує своє життя, і ми завжди аналізуємо, а яке в нас життя. Тому я думаю, що воно буде моє життя в старості, хоча я навіть не знаю, не хочу, навіть не можу вгадати, який це вік. Але я думаю, що воно буде активним. Я не намірена здаватися роками. І так само мій чоловік. Ми не намірені підкорюватися паспортним даним. І тому, думаю, ми зможемо багато відпочивати, подорожувати, насолоджуватися своєю родиною, культурним життям. Я думаю, що це буде активне життя. Ми з вами зустрінемося і про це поговоримо. Обов'язково. Під абажуром. Так, прийдемо такі старушечки і розкажемо на обі. І мені дуже приємно було з вами зустрітися, емоційно ви мені дуже близькі. Дякую. І, да, дякую за ваші думки, за ваші погляди і за те, що так от поділилися, власне, тут під абажуром і своїм власним життям. Дякую. Дякую вам дуже. Я бажаю вам, щоб ви не зупинялися. А знаючи ваше дійсно стремління і цілі, то ви не зупинитесь. Спасибі величезне. Обожнюю людей, які цінують кожну мить життя для того, щоб прожити не даремно, а якісно, щиро, відверто і яскраво. І саме так за вами спостерігаю. Ви проживаєте. Щоб обмінялись на останок компліментами і на тому будемо завершувати. Дуже вам дякую. Дякую ще раз. Дякую. Спасибі. Спасибі за спілкування. У мене сьогодні в гостях була жінка-лідерка Інна Ящук. Ну, та жінка, яка живе тут і зараз, і ніяких потім. З вами була автор і ведуча
Наталія Поляниця. Це «Під абажуром». Ми з вами побачимось, зустрінемося. До побачення.